Слава Ісусу Христу! Приємно перебувати на місці цьому, чути Слово Господнє. Приємно, що ми всі разом зібрані в ім'я Ісуса Христа. Дуже приємно, коли діти співають і прославляють нашого Господа, тому що це Богові дуже приємно, і наше серце також наповнюється радістю. Велика милість Господня для нас. Вона є дуже-дуже велика. Я сьогодні особливий акцент хочу зробити на цьому. Я зачитаю при цьому особливі, екстремальні випадки із Біблії, коли Бог практично помагав людям. Коли Бог виходив людині на зустріч і крок за кроком помагав людині спастися. Спасіння, як вже сьогодні було нагадано це слово, це є найголовніше питання нашого життя для тебе і для мене. Більш головного у цьому житті немає для нас. Немає, просто немає. Головне для нас – це спастися з вами. Бог допомагає нам, щоб нам врятуватися. Бог робить все для того, щоб людина врятувалася. З своєї сторони, для нас Він вже 100% зробив все для того, щоб ми врятувалися. Тепер наша черга. Як ми, чи ми приймемо цей Його поклик до спасіння? Чи ми будемо співдіяти разом із Ним, щоб нам спастися? Чи не будемо ми противитися нашому спасінню? Сьогодні я зачитаю випадки, коли Господь особливо благоволив до людини. Чи є межі милості Господньої, якщо Бог благоволить до людини? Немає. І ми побачимо це сьогодні. Ми будемо бачити також і випадки, коли людина оступилася, але Бог входив в стан людини. Він опускався ніби на рівень розуміння цієї людини. Він говорив серцем до серця з цією людиною. І він спасав людину. Він не наказував людину. Він все робив для того, щоб спасти людину. Нагадаю нам всім, що ми живемо в останні часи. Це вже дійсно по всьому видно, що це вже останні часи перед приходом Господа нашого Ісуса Христа. Ніхто не знає часу приходу Його, але ми всі чітко знаємо і ми всі чітко засвоїли, що цей прихід буде абсолютно несподіваний. Ось справжня перевірка нашого стану для нас людей. Це несподіваний прихід Ісуса Христа. Ми будемо перевірені, як ми стояли, як ми ходили, чи бодрствували ми, в якому стані нас буде застано. В той момент, коли прийде Господь наш Ісус Христос, така і наша доля. Запишіть собі автобіографію. Ваша доля така, яким ви будете на момент приходу, якщо ми будемо при житті, якщо це нас застане при нашому житті, якими ми будемо готовими в момент приходу Ісуса Христа. Бо не мудрі діви виявилися не готовими, але мудрі діви виявилися готовими і вони спаслися. А не мудрі діви не виявилися готовими, вони не змогли врятуватися. Бог постійно нас квапить, щоб ми поспішали. Головне, щоб ми поспішили прийти до Нього, примиритися з Ним і в цьому стані приблизно і перебувати по всі дні нашого життя. І глобальна ціль, яку переслідує Господь, щоб ніхто з нас не загинув, але всі або якнайбільше людей, щоб спаслися. Саме з цією метою Бог проявляє до людини дуже велику милість, велику поблажливість, снісходітельність таку до людини, яку ми побачимо. І Він в своїй такій тактиці. Бог старається дуже часто і закриває очі, і старається не бачити то погане, що є в людині. Но Він бачить, Він більше хоче бачити то добре, що є в людині. Я вам скажу так. По Біблії ми це пізнаємо. Він бачить добре. І Він то добре стимулює в людині. І Він, знаєте, гнота тліючого не погасить. Він старається, щоб помагати людині так, щоб людина ще і ще більше примножувала це добро в своєму житті. Наш Бог благий. І в цьому слові закладений дуже глибокий смисл. Багаточисленні випадки з Біблії показують, як Бог благоволив до людей. Я зараз зачитаю книгу Ісуса Новина, 10 глава, з 11 вірша по 15 вірш, де написано: «Коли ж вони бігли від ізраїльтян по схилу гори Вефуронської, Господь кидав з них, на них з небес великі камені граду,
аж до самого Азека, і вони помирали. І було більше тих, які померли від каміння граду, ніж тих, які умертвили сини Ізраїлеві мечем у бою. Ісус воззвав до Господа в день той, який віддав Господь Бог Аморея в руки Ізраїля, коли побив їх у Гаваоні, і вони побиті були перед лицем Ізраїлевих синів, і сказав перед ізраїльтянами: «Стій, сонце, над Гаваоном, а ти, місяцю, над долиною Аялонською». І зупинилося сонце, і місяць стояв, поки народ мстився своїм ворогам. Чи не записано це в книзі праведного? Стояло сонце серед неба і не поспішало заходити майже цілий той день. І не було такого дня, як раніше, після того, ні до того, ні після того, в який Господь би так слухав Господу людського. Тому що Господь боровся за Ізраїля. І вернувся Ізраїль із ним у весь таб, Ізраїль до табору в Гілгал. Ось так написано, такі слова ми читаємо в Біблії. Ми бачимо, наскільки Господь благоволить до Ізраїля, тому що Господь поборав за них. Якщо Господь за нас, то хто проти нас? З цих слів ми бачимо таке екстрене благовоління Бога з небес до земної людини. Заради людини Бог робить все можливе і можливе для їхнього спасіння. Бог навіть зупиняє час. Це не просто так, ми читаємо, зупинилося сонце, місяць. Бог мусив зупинити рух всіх планет, тому що ми знаємо з вами чітко, ми вже вчилися, і ми розуміємо, що всі планети рухаються строго по своїх орбітах і строго з певною швидкістю повертаються навколо своєї осі. І ми розуміємо, що Бог зробив таке заради того, що він боровся за Ізраїля. І Бог благоволив до Ізраїля. Якщо Бог благоволить до людей, то для такої людини не буде нічого неможливого. Написано, що Бог кидав каміння граду для них, для того, щоб знищити цих ворогів. А потім Бог вирішив почекати трошки, затримати час, бо Ізраїль не встигав розправитися своїми ворогами. Яка велика милість Господня до нас. І ми будемо йому ще дякувати. І запам'ятаємо, якщо Бог буде за нас воювати, то нам нічого не зашкодить. Головне для нас, щоб ми залишалися йому вірним, служили йому всім серцем. І як я вже нагадав раніше, зараз останні часи, і люди побоюються, і в них великі страхи. Ой, що воно буде? І як воно буде завтра? А в Євангелії від Матвія чітко написані для нас такі слова: «Не турбуйся про завтрашній день, завтра нехай само про себе потурбується». І в цих словах закладено дійсно великий потенціал довіри до нашого Господа. Якщо ми будемо ходити так, що довіримо йому наше життя і все, що ми маємо, довіримо нашому Господу, то завтра дійсно само про себе потурбується, тому що Бог буде на нашій стороні. Я ще хочу для нашої уваги зачитати коротенько випадок із Слова Божого, коли Бог благоволив до людини, коли Бог старався зрозуміти людину, яка тяжко оступилася. Він не знищив її, він старався її зрозуміти. Він входив в цей стан, в який перебувала людина. Він снісходив до рівня земної людини, і він щадив людину. Ми будемо читати другу книгу Самуїлову з 12 вірша, з 7 по 10 вірш. І сказав Натан до Давида. Оце дійсно захоплююча історія. Так говорить Господь Бог Ізраїлів. Я помазав тебе на царя над Ізраїлем. Я визволив тебе від руки Саула і дав тобі дім господаря твого і дружин господаря твого на лоно твоє. І я дав тобі дім Іудин. І якщо мало цього тобі, то я додав би тобі ще більше того і іншого, говорить Господь. Господь має намір судитися з Давидом, бо Давид важко згрішив подвійним гріхом. З однієї сторони він вчинив перелюб, з іншої сторони руками Амонових синів Бог позбавляється від Урії. І ми знаємо цю історію. І ми чуємо з цих словах, як, з яким жалем Господь через пророка Натана говорить до Давида. Бог каже йому: Давид, я ж тебе помазав царем над Ізраїлем. Я тобі визволив від рук твоїх ворогів. Я тобі дав дім господаря твого.
і дружин господаря твого. Якщо тобі цього мало, Давид, я тобі дам і того, і іншого. Дам я тобі і царства, і міста, і жінок, скільки тобі треба. Дам тобі. Але для чого ти зневажив слово Господа? Говорить далі слово Боже. Зробивши зло перед очима його, Урію хітиянина, ти поразив мечем, а дружину його взяв собі за дружину, а його ти вбив мечем Амонових синів. Отже, не відступить віднині меч від дому твого повіки за те, що зневажив ти мене. Ось такий був присуд, таке було слово Господнє. Але то ще не все. Ще є далі. А далі історія така. Дійсно, меч не відступав від Давидового дому по всі дні його життя. Не відступав? Не відступав. Але меч ніколи не поразив Давида. Поразив меч Давида? Ніколи. Бог завжди був на стороні Давида. Бог завжди помагав Давиду. Давид завжди отримав перемоги. Хоч Бог і наказав Давида. Він по своїй великій милості, він не міг його наказати. Він його помилував, і він йому поміг, і він спас його. Яка поістину велика милість Господня, щоб порятувати людину. Часто з нашого життя ми бачимо, що Бог не спішить судитися з людиною. І він закриває очі, і в цьому закладена вся суть Божа, щоб кожна людина спаслася. Бо Бог є не Богом смерті, він є Богом життя. В Євангелії від Луки, 15 глава, 7 рік, вірш написано так. Кажу вам, що на небесах більше буде радості за одного грішника, який кається, ніж за 99 праведників, які не потребують покаяння. Наскільки велика радість на небесах за людину, яка спасається. Отже, ми ще раз приходимо до того, що спасіння – це головне для людини. На небі буде велика радість. Чому? Тому що вони знають, якою дорогою ціною заплачено за цю людину. А ще вони воздають таку, якби, честь цій людині, яка добровільно вибрала оце спасіння. Для того, щоб спастися, людина має добровільно вибрати Господа. Вона має добровільно піти за ним. Вона має захотіти спасатися. Тому що ми зараз ще будемо читати, що є випадки, коли Бог робив все зі своєї сторони. Но людина не захотіла спасатися. Бог, знаєте, насильно людину в Царство Небесне пхати не буде. І тягнути туди її не буде. Він буде все робити з своєї сторони, щоб її спасти. Але людина за людиною залишається дуже таке головне. І це головне називається вибір. Вибір залишається за людиною. Ми будемо ще читати Слово Боже, яке записано в книзі Буття, 19 глава, з 12 вірша, де написані такі слова. «І сказали мужі ті Лотові, хто в тебе ще тут є? Чи зеті, чи сини твої, чи дочки твої? І хто б в тебе не був у місті? Усіх виведи із цього місця, тому що ми знищимо це місце. Бо великий крик на жителів його до Господа. І Господь послав нас знищити це місце. І вийшов Лот і говорив із зятями своїми, які брали за себе дочок його, і сказав їм, вставайте, виходьте з цього місця, бо Господь знищить це місто. Але зятям його здавалося, що це він жартує. І коли зійшла ранкова зоря, ангели почали прискорювати Лота, говорячи, встань, візьми дружину твою і двох дочок твоїх, які в тебе, щоб вам не загинути за беззаконня міста цього. І оскільки він барився, то ці мужі, ангели, з великої милості до нього, взяли його за руку і дружину його, і двох дочок його, і вивели його, і поставили його поза містом. Коли ж вивели їх геть, то один з них сказав, спасай свою душу, не оглядайся назад, ніде не зупиняйся в околиці, спасайся на горі, щоб тобі не загинути. Але Лот сказав їм, ні, владико, ось раб твій знайшов благовоління перед очима твоїми, і велика милість твоя, яку ти зробив переді мною, що врятував життя моє. Ми бачимо захоплюючий момент, історію із Біблії, коли надвечір два ангели Господні приходять в Содом. Вони приходять надвечір, тобто ще є день. Скоро буде вечір, але ще є день. Господь ніколи не запізнюється для того, щоб порятувати людину. Вони приходять в той момент, коли якраз Лот сидів в брамі у місті Содомі.
Вони приходять не просто так, вони приходять з певною метою. Мета, місія їхня, з якою вони приходять. Їх послав сам Небесний Бог, а послав їх для того, щоб знищити це місто. Але Бог згадав, що в цьому місці є Лот. Написано, що праведний Лот мучив свою праведну душу, тому що він був праведник. З іншої сторони, нам би людям здавалося так. Лот, ти ж сам для себе вибрав Содом. Коли стада Авраамові і Лотові не вміщалися в цій землі, ми пам'ятаємо цю історію? Звичайно ж, пам'ятаємо. І між ними сталася сварка. І Авраам, старший, дає можливість Лотові вибрати собі землю. Каже Лот, вибери собі. Якщо ти підеш направо, я піду наліво. Якщо ні, ти підеш наліво, то я піду направо. І Лот звів свої очі, написано, і побачив прекрасну долину. Сочну, з гарними плодами, плодючу, родовиту. І він сказав, я піду туди. Лот сам вибрав собі Содом. Він сам собі його вибрав. Але велика милість Господня над Лотом. Але написано так, написано дуже цікаво, що Господь згадав про Авраама і вивів Лота з цієї землі. І тут ми побачимо практичні кроки Господні, як Господь рятує людей. Практичні кроки. Господь, щоб не загинути, посилає своїх ангелів. Подивіться, коли Господь виводив Йосипа і Марію до Єгипту, як він це зробив? З'явився у видінні Господь вночі Йосипу і сказав йому, бери свою дружину і дитя і втікайте до Єгипту. Тут Господь міг так зробити. Господь міг у видінні Лоту показати. Вставай, забирай свою дружину, дочок, зятів твоїх і виходьте звідси, бо Господь знищить це місце. Але Бог знав, що цей варіант не спрацює. Він його не послухає. Бог посилає живих ангелів. Яка велика милість Господня до людини. Живих ангелів посилає до людей. Ангели приходять, два ангели приходять і кажуть, вставай, бери свою дружину, всіх, виходь з цього міста. А написано, що за ті його взагалі сприймають це, що це жарт. Що він жартує, знаєте? Ви знаєте, ми живемо в ці останні часи, і ми людям багато говоримо, що скоро прийде Господь. А люди часто сприймають нас, що це ми жартуємо. Ви знаєте, це так є. Оце, у цій історії, це є відбиток всього того, що відбувалося завжди. Тому що завжди, Слово Боже говорить, є останні часи перед приходом Ісуса Христа. І завжди Бог торопить людей. І завжди Бог по своїй великій милості спасає людей. І завжди Бог робить практичні кроки, щоб спасати людей. І написано, оскільки ці люди борилися, вони поводили себе невпевнено, вони не знали, що робити, чи виходити їм, чи не виходити, чи тут залишатися, то ангели Господні, написано, взяли їх попід руки і вивели з цього міста. Бог далі йде на зустріч людині. Бог старається зрозуміти людину, що людина не розуміє, що її хочуть спасати, якось вона вагається ще, сумнівається, і тому вони беруть їх попід руки, але ж не насильно написано, а написано з великої милості до нього. Беруть попід руки і виводять їх, ставлять поза містом. І Бог тепер вже зробив для людини все з своєї сторони. Вивів з цього місця, поставив поза містом, бо це місто має бути спалене, так? Вже левова доля їхнього спасіння звершена. Далі ще і усні інструкції. Тобто, не оглядайся назад, ніде не зупиняйся в цій околиці і спасайся нагору, щоб тобі не загинути. Вже то, що залишилося, воно вже не важке для людини. Воно не важке. Спасай свою душу, не оглядайся назад, не зупиняйся. Іди собі туди, виходь нагору і спасайся, щоб тобі не загинути. І ми бачимо, що далі події розвиваються не зовсім так, як хотіло б це, як Бог запланував, щоб їх всіх спасти. Ми ще читаємо далі цю історію. Далі написано, і Лот сказав, що велика милість твоя, яку ти зробив зі мною, що врятував моє життя –
Але я не можу спасатися на горі, щоб не застигло мене лихо і щоб я не помер. Ось, ближче мені тікати у це місто. Воно ж маленьке. Побіжу я туди, а воно ж мале. І збережеться життя моє заради тебе. І сказав йому Господь, ось в угоду тобі я зроблю і це. Не знищу цього міста, про яке ти говориш. Поспішай, спасайся тому, що я не можу зробити цієї справи, доки ти не прийдеш туди». І ще ми бачимо далі, яка велика лояльність Господа до людини. Як велико Бог розуміє людину. Лот просить, Господи, я ж не можу, я не встигну туди нагору спастися, щоб мені не загинути. Може, я піду і сховаюся у це місто, а воно ж маленьке. Дивіться, як багато в цьому, як багато в цьому. Каже, Господи, воно маленьке. Ну, скільки там тих содомлян в цьому місті? Воно, знаєте, околиця Содому. Ну, скільки там тих грішних людей? Та пощади, Боже, це місто заради мене. Хоч би я втік в те місто, я би спасся. І Бог що робить? Бог щадить це місто. Люди цього міста навіть не уявляли собі, що з причини обставин, які склалися для Лота, що їх помилують. Що їх помилують. Вони були не менш грішними, ніж содомляни. Це ясно як день, тому що вони мали бути знищені. Бог запланував знищити це місто. Но з причини того, що Лот не встигав спастися на гору, а Бог благоволив до людини. Хіба є для Бога щось неможливо? І Бог сказав, я не можу знищити це місто, поки ти не вийдеш і не спасешся. Заради однієї людини Бог щадить ціле місто. Поістину великі милість Господня для людини. Немає меж милість Господня до людини. І тому Бог не знищує це місто, і написано далі, сонце зійшло над землею, і Лот прийшов у Сигор. Лот прийшов у Сигор, тому що Бог помилував це місто Сигор. Воістину, великий, могутній, славний Бог наш. В Євангелії від Матвія написано, про день той, про годину не знає ніхто, ні ангели небесні, ні син, лиш отець. Як було за днів Ноєвих, так і буде прихід Сина Людського. Бо так само, як за днів до потопу все їли, пили, женилися і заміж виходили аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу, і не думали, аж поки потоп не прийшов та й усіх не забрав. Так буде і прихід Сина Людського. Отже, з цього всього ми можемо зробити висновки, яка велика милість Господня до людини, тільки б захотіла людина спасатися. І ми знаємо далі, що дружина Лотова не втрималася. Вона оглянулася позад себе і перетворилася на соляний стовп. Вона стала вічною пам'яткою і вічним нагадуванням для нас, живих людей на цій землі. В Слові Божому написано «Пам'ятайте дружину Лотову». Щоб ми пам'ятали дружину Лотову, що Бог зробив для неї особисто, як і для всіх, для всієї сім'ї Лотової. Бог все зробив для нього, щоб їх спасти. Бог їх вивів, Бог послав живих ангелів, які взяли їх попід руки, які вивели їх. Заради них пощадили місто, околицю Содому, місто Сигор. Пощадили заради них. Тільки б вони б вийшли, тільки б вони б встигли вийти і спастися. Бог зробив все для них. І вона все-таки не спаслася. Це для нас, людей, якесь ужасне нагадування про те, що ми можемо йти по цьому шляху до спасіння. І ми можемо і не дійти. Ми добре повинні перевірити себе. Куди належить наше серце? По всьому видно, що серце у цієї жінки Лотової, воно не було з Господом, воно було там, в Содомі. Хоч вона вийшла із Содому, но Содом не вийшов із неї. І це для нас нагадування, досить таке сильне нагадування, що ми бодрствували і пильнували по всякий час. І щоб ми, учепившись один раз за Господа, міцно трималися за Нього і спасалися. Тому що Бог спасає, скільки Він своєї сторони робить, скільки Він має зробити. А це означає, Він все робить для нашого спасіння. Однак, останній крок за людиною, вибір за людиною. Якщо ти не зробиш свій вибір, правильний вибір, якщо ти не підеш за Господом, то ти і не спасешся.
Тому це ще раз нагадує нам всім, щоб ми особливо бодрствували, щоб ми пильнували, щоб це не застало нас зненацька, як сітка, знаєте, як сітку кидають, і вона ловить, і всі ловляться у сітку, щоб це нас так не застало зненацька. Нам постійно потрібно бути пильнуючими. Навіть серед людей є випадки, якщо вони не пильнують, то вони тоді терплять поразку. Пригадується мені випадок, коли армію полководця Краса послали, що він подавив повстання, бунт Спартака. І знаєте, настанову, яку отримав оцей полководець, вона була з самого початку неправильна. Йому сказали: ну, ти багато людей з собою не бери, бо це всього лиш жалюгідні раби. Ви з ними легко там розправитися. Іди і повертайся з перемогою назад. І особливо там не старайся, ви їх і так переможете, бо хто ж вони такі? Вони всього-навсього раби. От з таким настроєм Крас виступив, розташував свій табір на скелі досить високий, і ми знаємо, що воїни Спартака сплели шнури, а вони навіть охорону і не виставили, і вони перебили з великим позором. Полководець повернувся в Рим, зазнав поразки від добре тренованих воїнів Спартака. Тому ми не повинні з вами недооцінювати ворога, не можна недооцінювати ворога. Ворог наш, як лев рикаючий, шукає кого би пожерти, і ми повинні бодрувати, всякий час пильнувати. Я би хотів зробити висновки короткі, які напрошуються із того всього, що я зробив. Перше, Бог зробив все для нашого спасіння. З своєї сторони Він зробив все. Не відкиньмо Його заклик. Рятуймося від цього перелюбного і лукавого роду, поки ще не пізно. Перевіряємо себе, куди належить наше серце. Може, ми думаємо, що ми з Господом, а ми стоїмо на вельми слизькій і небезпечній дорозі. Ще висновки такі. Бог дуже благоволить до своїх людей. По цих випадках, які я сьогодні зачитав, видно, наскільки сильно Бог побирає за своїх. Наскільки сильно Бог сонце, місяць зупинив. Тут Бог місто пощадив заради Лота, щоб вивезти. Там Бог Давида пощадив, який зробив важкий переступ. І фактично дав йому шанс. І фактично порятував його. Бог, ще висновок такий, Бог своїх ніколи не залишає. Навіть коли ми невірні, Бог залишається вірним. Ми повинні бути свідомими того, що Бог має для кожного із нас план для спасіння. Ви подивіться, який оригінальний план для спасіння Бог придумав для порятунку Лота. Послав ангелів, ті вивели їх, залишилося тільки пройти трошки до гори і врятуватися. І все-таки Лот сам і дочки його врятувалися, тільки дружина його не врятувалася. Тобто наше спасіння залежить також і від нас. Тому хай Бог нас всіх благословить, щоб ми доклали всіх зусиль до того, щоб нам залишатися з нашим Господом, щоб нам пильнувати і ніколи не розслаблятися. І Бог порятує нас, тому що Він чудний Бог наш. Йому повіки за все слава. Амінь.